Святої Євангелія читання. В той час фарисеї раду радили з іродіянами проти Ісуса, як би Його погубити. Тоді Ісус пішов до моря із своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за Ним, з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та геть за Йордання, з околиць Тиру та Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до Нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб приготовили йому човен задля народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив, і ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, 24 серпня, щиро вітаємо усіх, кому дорога Україна. Вітаємо з 29-ю річницею Незалежності. Напевно, якщо б ми сьогодні зробили опитування серед українців, чи України, чи навіть Америки, що для тебе Україна, ми б почули дуже різні відповіді. Хтось би сказав: це моя рідна земля. Інший би сказав: це земля, на якій я не зміг прижитися. Ще інший би сказав: я люблю ту землю, але на тій землі я не можу жити. Відповіді би були дуже і дуже різні. Я би хотів, щоб ми на поняття незалежності, свободи подивилися трошки з іншої точки зору, аніж зазвичай ми це робимо саме в цей день. Бо зазвичай ми тішимося, що маємо незалежну Україну. Ми тішимося, що лунає наша мова. Ми тішимося, що дух українства, незважаючи на всі випробування, які були протягом цих 29 років, а ці випробування залишаються і далі, все ж таки розвивається. Але що таке незалежність? Що таке свобода? В Євангелії ми бачимо, що фарисеї іродіянами радять раду проти Ісуса, як би Його погубити. Іродіяни – це, ми би сьогодні сказали, люди, які борються за незалежність. Фарисеї – це також люди, які хочуть незалежності, але вони є більш духовні. Тобто ці дві групування фактично є тими, хто хочуть для Ізраїля, тогочасного Ізраїля, часів Христа, незалежності від окупантів. Окупантами в даному випадку були римляни. Але чому ж вони хочуть вбити Ісуса? Тому що їхнє поняття незалежності і свободи, а поняття свободи в Бога є трошки різними. Більше того, за Ісусом пише: «Іде сила людей». З Галилеї, з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї, геть за Йордання, з околиць Тиру та Сидону. Уявіть собі, якби ми це переформатували на українську мову і на українську реальність, ми би сказали, що за Ісусом ідуть галичани, ідуть сепаратисти з Донбасу, саме сепаратисти, ідуть білоруси, які за Лукашенко, і одночасно проти, і ще трошки там москалів. Саме це означає те, що сказано в Євангелії.
За Ісусом ідуть стільки різних людей, різних політичних вподобань, різного національного походження, навіть різної віри. Вони йдуть за Ісусом, довідавшись про те, що Він діяв. А що Він діє? Він зціляє і навчає. Навчає і зціляє. Взагалі, потреба свободи – це є річ, яка є властива людині. Подивимося зараз на Білорусію. Білоруси, в принципі, економічно жили досить стабільно. Раз приїжджали люди з Білорусі в Україну і казали, робота є, платня є, стабільність є. А з чого немає? Казали, свободи. Бачите, людина навіть тоді, коли їй дасиш ті потреби, які назагал потребує тварина, їй цього недостатньо. Вона хоче свободи. І саме тому вже певний період часу в Білорусі відбуваються ці протести проти фальсифікації і тому подібне. Людина хоче свободи. Однак, якою є ця свобода? Ми, українці, вибороли і отримали цю свободу 29 років тому. За цю свободу боролися покоління. Уявіть собі, якби, наприклад, сьогодні був не 2020, а 1947-48, тут би церква тріщала. Якби сказали, що сьогодні є День Незалежності. Бо ті люди, які приїхали після війни, більшість з них боролися за цю свободу. Більшість з них мусили втікати від переслідувань політичних і тому подібне. Але що таке свобода? Справді свобода. Ми отримали свободу 29 років тому, але чи ми зуміли стати свобідними? Свобода – це насправді значно глибше поняття. Якщо говорити в контексті суспільному, свобода – це вміння взяти відповідальність на себе і щось створити доброго. Нараз думаю, чому ми, українці, так довго не мали свободи? Можливо, це була проблема справді у нас? У нас самих, в нашому народі. Можливо, ми покутували якийсь гріх, який ми ще не усвідомили? Я думаю, що над цими питаннями мають займатися українські антропологи, українські історики, люди, які вивчають суспільні науки. Свобода – це дар. І ця свобода випливає найперше із внутрішнього світу людини. В сьогоднішніх часах українці багато виїжджають на заробітки до інших народів. Бо ті інші народи вміли добре скористатися своєю свободою, створивши певні принципи суспільні, які дозволяють жити в певній системі, але одночасно яка забирає частково свободу, але одночасно і дає. Є ще інша категорія свободи. Категорія свободи, яка випливає і виходить виключно з духовного світу. Це свобода, яку Бог дарує людині. І ця свобода глибоко закорінена у наші серця і душі. Це саме та свобода, яка піднімає людину на захист власної гідності, власного права голосу. Саме ця свобода дуже часто стає основою дуже багатьох суспільних змін в державах, в країнах, в суспільствах. Але суттю цієї свободи, суттю свободи, яка випливає, власне, з духовного виміру, це є свобода у Бозі. Що означає бути свобідним у Бозі? Це означає усвідомлювати, що ти є творіння Боже, що ти є вершина
творіння, що ти, як людина, є відповідальна за спасіння власної душі і гармонію світу. Бог через Моїсея дав 10 заповідей. І ці 10 заповідей фактично стали основою буття дуже багатьох суспільств. Буття суспільного, політичного. Уявіть собі, якби сьогодні в Україні керівники просто виконували заповіді. Не вкради. То значить, ми би сиділи сьогодні тут в цих лавках, в цій країні. Пригадую, як приїхав 2,5 роки тому і ділився своїми враженнями від того, які добрі перетворення є в Україні. Один чоловік, який емігрував ще в 70-х роках, каже: «Отче, все добре, але хай перестануть красти». Мене так трошки це опустило, але потім навіть образило. А потім я погодився. Так. Правдива свобода насправді лежить в контексті душі людини. Тому не раз борець за свободу, який сидить у тюрмі і має справді глибокі засади внутрішні, навіть в тюрмі лишається свобідним. А той, який вільно ходить по вулицях, все життя може бути рабом. Ісуса хочуть погубити. І ми читаємо в Євангелії. Хочуть погубити, тому що Він виявляє людям іншу свободу. Необмежену свободу. Не свободу одного народу чи окремої нації. Не свободу одної держави чи якогось об'єднання. Христос відкриває людям дар свободи, яку людина отримала в раю. Тому за ним йдуть різні народи. І тому сьогодні, святкуючи 29-ту річницю незалежності України, молімося за те, щоб цей дар свободи, який ми отримали у боротьбі, у випробовуваннях, 29 років тому ми вміли розвинути. Бо дар свободи – це не просто стала величина. Це те зернятко, яке ми садимо і розвиваємо. Робимо все, щоб воно проросло і дало добрі плоди. Плоди суспільної справедливості. Плоди відповідальності, плоди миру. А мир можливий тоді, коли ти маєш добре забезпечене військо. Плоди гідності власної і гідності тих людей, які є поряд з тобою. 29 років – це вже добрий шмат часу. Дай нам, Господи, бути свобідними у повноті. Дай нам, Господи, мужності і сили боротися за цю свободу і виявляти повноту свободи перед іншими. Амінь. Слава Ісусу Христу!